Вітаю всіх глядачів Галичини. Це програма «Про головне в деталях», і ми починаємо підсумовувати цей інформаційний тиждень. Сьогодні в нашій студії буде багато цікавих гостей. Зокрема, у 18:10 про підсумки 2017 року в галузі культури буде йти розмова з Володимиром Федораком та Юрієм Черневим. Актуальне інтерв'ю з ними дивіться о 18:10, а о 19:15 про проблеми та перспективи децентралізації на Прикарпатті. Ярослав Гнесь буде спілкуватися з головами сільських рад Вовчинця Михайлом Назаром і Старуні Іваном Мосюком, а також виконавчим директором Асоціації сільських та селищних рад Прикарпаття Юрієм Івасюком. Долучайтеся до дискусії. Телефон прямого ефіру у нас незмінний 55 60 19, код Івано-Франківська 0342. Нагадаю, це буде о 19:15. А просто зараз про подію, яка мала місце вчора в обласному центрі і викликала великий резонанс серед істориків і не тільки. Презентація першої книги проекту «Нереабілітована пам'ять» автори Сергія Дамовича, Роман Кобильник, Лілія Щербін. Про цю книгу будемо говорити просто зараз. І гості в нашій студії двоє співавторів – Сергій Адамович і Лілія Щербін. Вітаю вас в нашій студії. Вітаю. І вітаю з виходом книги. Дякую. Дякуємо. Знаю, що робота над цим проектом тривала майже 4 роки. Розкажіть, будь ласка, як виник задум і наскільки складно було створити цю роботу? Ну, нам підказав цю ідею пан Єремо Петрів. Ми, база цієї книжки – це архів СБУ, фонди нереабілітованих. В більшості випадків це історії, пов'язані з вояками УПА, з діячами ОУН. Ті, хто до сьогодні не реабілітовані, хоча вони боролися за незалежність сучасної України, але через недосконалий закон про реабілітацію 91-го року вони не підпадали під реабілітацію, бо вони зі зброєю в руках боролися проти режиму і їм інкримінували зраду батьківщині, хоча вони не були громадянами того СРСР, до якого вони мимоволі під час фактичної окупації потрапили. Крім того, там є історії людей цивільних, які потрапили в жернова історії і були ними перемелені. Є колаборанти, які зламалися, співпрацювали з окупаційними, чи нацистським, чи більшовицьким режимом. Є історії так званих визволителів, тобто це силовиків, працівників правоохоронних органів СРСР, які настільки вже відійшли від нормальної так званої радянської законності, були вбивцями, були пияками, були вивертанцями, злодіями, що вже сама система їх карала великими ув'язненнями, включно з вищою мірою покарання. А на вашу думку, їх теж варто реабілітувати? Ні, бо назва носить подвійний характер. Нереабілітовано – це ті, хто мають спосісти місце надійне в історії України, належне, і ті, хто не можуть бути реабілітованими, тому це подвійна назва. Нереабілітовано для одних, вони ніколи не будуть реабілітовані, для інших вони повинні бути реабілітовані. І, крім того, друге практичне значення – це те, що ми цією книжкою, роботою над цими справами нереабілітованих, хочемо, аби держава нарешті здійснила важливий потрібний крок, тобто реабілітувала всіх тих борців за незалежність України, які, починаючи від визвольних змагань 17-21 і закінчуючи 91-м роком, своїми силами, своїми можливостями боролися за незалежність України. Пані Лілі, я так розумію, що це вперше ці справи, кримінальні справи, були витягнені, показані на світ Божий. Тобто вони десятиліттями лежали в архівах СБУ. І чи ви їх відбирали, чи вам їх приносили? Як відбувся сам процес? Ні, нам приносили. І ми, в принципі, як я вже вчора казала на презентації, для нас це був такий своєрідний чорний ящик або скринька Пандори. І тому ми ніколи не знали наперед, яка нас очікує там справа, яку життєву історію ми побачимо на цих сторінках. І тому кожного разу це було насправді дуже цікаво, дуже несподівано. І водночас, звичайно, ми хотіли розглянути ці матеріали не тільки в контексті, знову ж таки, тих офіційних якихось матеріалів, але й побачити, можливо, збережені артефакти, які ще знаходяться у цих кримінальних справах. Фотографії, штафети, ті ж якісь такі опубліковані матеріали, які були вилучені під час слідчих дій. І тому, насправді, дуже такий незвичний і водночас вперше досвід, який ми здійснили з нашими колегами і, напевно, проживали кожну цю історію в зв'язку з тим, що, знову ж таки, це не просто якісь висновки офіційні чи якісь допити, але це насамперед
живі люди, які в таких складних умовах змушені були не тільки прожити якийсь, скажімо, свій етап, пов'язаний там із чи з участю в УПА чи ОУН, але насамперед і пережити ці допити, які часто дуже тривали, там ж вказані час цих допитів. Це серед ночі починалися о 23:00, о 12:00, завершувалися під ранок, і зрозуміло, що їм насамперед було фізично важко. І треба було, знову ж таки, сприймати іще цей аспект цих кримінальних справ. Я знаю, що ви працювали не тільки з документами, але знаходили свідків, спілкувалися з ними, тобто ще й було інтерв'ю. Чи багато залишилося живими героїв цих книжок, чи вже, можливо, більшість відійшли у вічність? Ну, більшість, напевно, відійшли, але чи є ще живі? Є, і, в принципі, ми вчора на презентації мали одну з героїнь, Ярослава Панасівну Барабаш, яка була однією з перших виселена з Західної України. Виселення їх розпочалося 10 лютого 40-го року, і фактично вона встигла побути в Сибірі, відчути все, що пропонувала радянська влада. Потім встигла побути в Русі опору УПА, коли їм дозволили повернутися, і прожила дуже яскраве і потрібне для країни життя. Ну, власне, пам'ятаю, вона вчора на презентації сказала, що я, напевно, дожила до такого віку, їй вже 86 років, напевно, для того я дожила, щоб розповісти про це все людям. Історії, можливо, за вашим рейтингом, які найбільше вас зачепили, зворушили, здивували? Там немає якихось улюблених чи неулюблених. Вони всі улюблені, тому що ми старалися так робити, щоб кожна історія відкривала якусь окрему сторінку, якийсь окремий колір, окрему фарбу тогочасного життя. Вони всі є цінні, всі є важливі. І фактично ми хотіли показати повсякденне життя людей, героїзм простих вояків УПА, ситуації, в які попадали цивільні, показати брутальність і ницість тих, хто збиткувався над населенням Західної України. Тобто, щоб історія виконувала і свою патріотичну місію, і виховну місію. Писали ми в науково-популярному стилі, щоб більше людей змогли прочитати, щоб їм було цікаво. Використовували всі ті листівки, документи, фотографії, які вперше так само надруковані в більшості випадків в цій книжці. Тобто старалися зробити як максимум для більшого кола читачів. Пані Лілі, вашого особистому рейтингу? Я, напевно, також підтримую Сергія Васильовича, що улюблених немає, є, тому що кожна історія, знову ж таки, вона є способом такого осучаснення, улюднення тих подій, які ми там вчили в підручниках, в шкільній програмі, університетській програмі. Насправді, не все так просто. Так, за цими датами і такими фактологічними подіями політичної історії, насамперед, життя людини, яка, знову ж таки, або була героєм, або була злочинцем, або стала жертвою, або, знову ж таки, стала колабораціантом. І тому якихось улюблених немає. Звичайно, що для мене, як для дослідниці, важливими і цікавими були історії, які розповідали про жіночі долі, про їхні, знову ж таки, випробування, про їхню здатність в тих умовах все-таки, знову ж таки, відігравати роль важливу в тому національно-визвольній боротьбі і допомагати також у чоловічій частині УПА виконувати ті чи інші завдання. Наприклад, там історія вірної, чи історія про упівське кохання. Чи спілкувалися ви з нащадками, можливо? Чи можливо, у вас є якісь спільні знайомі, які знали цих людей? Деколи навіть випадково спілкувалися. От, наприклад, ця сама історія, яку сказала Лілія Васильівна, про упівське кохання, то родичі самі нас знайшли, подякували за публікацію, і вже в книжці ми добавили цю історію. Тут вона вже є більша завдяки тому, що нам дали матеріал, фотографії родичі одного з діячів, а якраз про фрагмент упівського кохання, де було описано. Тобто деколи люди з вдячністю допомагали доповнювати додатковими такими ескізами те, що ми писали. Це перша книга проєкту, і, напевно, варто очікувати на продовження. Чи є вже матеріал на наступну книгу, чи збираєте? Ми публікуємо в Галицькому кореспонденті Галичині ці історії попередньо, то вже публікація нових історій є, тобто вони тривають, і назбираємо матеріал для... Сподіваємося, якщо
Бог дасть і складуться добрі обставини, то ми поставили тут число номер один і думаємо, що будуть продовження цієї серії нереабілітована пам'ять. А скільки справ опрацювали? Ведете статистику? Близько, напевно, більше тисячі. І скільки ще залишилося неопрацьованим? Там є близько близько 6 тисяч тих в тому фонді, а крім того, є фонди, інші фонди, які нам будуть цікаві. Є архівні справи, які зберігаються в управлінні МВС. Там на сьогодні навіть складніше потрапити, ніж в архів СБУ. Є справи, які є в обласному архіві. Тобто у нас достатньо багато роботи. А як загалом співпраця з Службою безпеки в цьому аспекті? Наскільки вони готові задовольняти запити? І чи взагалі вони володіють інформацією, що саме в їхньому архіві є? Можливо, для них багато фактів теж можуть бути невідомими? Ми маємо добру співпрацю. Тобто приходимо, нам надають справи, ми планомірно працюємо фактично від першої до останньої справи, сподіваємося опрацювати. І дякуємо за співпрацю управлінню. Думаємо, що так і будемо далі працювати. Це ж трошки інакша робота, ніж, скажімо, в бібліотеці. Напевно, якісь допуски перевіряють вас на вході, на виході. Після травня 2015 року, в принципі, великих обмежень для роботи з архівами СБУ немає. А там є приміщення, які пристосовані для роботи дослідників, тобто ми зразу потрапляємо в то приміщення, де і працюємо. Дякую. Час ефіру обмежений. Я нагадаю глядачам, що ми говорили про проект «Нереабілітована пам'ять», про книгу, яка буде цікавою широкому колу читачів, як професійним історикам, так і всім, хто, можливо, на цих сторінках дізнається про історії своїх рідних, чи знайомих, чи сусідів, чи просто наших мешканців Прикарпаття. На цьому з вами прощаюся. О 19:15 зустрічайте Ярослава Гнеся. Телефонуйте на прямий ефір 55 60 19. Чекаємо на ваші запитання. На все добре.